Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Клочком. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії. Тож, Микола Олексійович, вже за тиждень, в неділю, 31 березня, головні вибори країни, вибори президента. От як скажете, чи готова сьогодні Сумщина до виборів? Організаційно Сумщина до виборів, звичайно, готова. Все йде в нормальному робочому режимі. На сьогодні Центральна виборча комісія зареєструвала 381 спостерігача від міжнародних організацій і іноземних держав. Наразі на Сумщині працюють і спостерігачі місії організації з безпеки співробітництва в Європі, ОБСЄ, від Канади, місія НЕМО. Тільки 31 березня лише від ОБСЄ на Сумщині буде працювати близько 30 спостерігачів. Да. Фактично з членами усіх представництв ми зустрілися, або я особисто, або мої заступники. І налаштованість нормальна, претензії з боку спостерігачів ми не почули наразі, але безумовно вони ситуацію вивчають не лише там в місті Сум, але й по всій області. В області наразі створено 6 одномандатних виборчих округів, які знаходяться відповідно в місті Суми, це 157 виборчий округ, в місті Білопілля, центр округу, це 158 виборчий округ, в місті Глухів 159 центр, це центр 159 виборчого округу, в Шоска це центр 160 округу, відповідно Ромни, центр 161 округу, і Ахтирка це центр 162 округу. 18 лютого були утворені відповідні окружні виборчі комісії, які не лише повністю забезпечені приміщеннями, але і забезпечені матеріально-технічними ресурсами. Всі комісії пройшли державну реєстрацію і набули відповідно статусу юридичної особи. Для голів, секретарів і членів окружних виборчих комісій проводилися відповідні навчання щодо підготовки і проведення виборів президента України. Тобто організаційно всі питання? Організаційно, так. Да. І в області зараз зареєстровано, теж цифру назову точно, 887 тисяч 558 виборців. І 1000 виборчих дільниць, в тому числі одна на тимчасовій основі. До виборчих дільниць станом на 20 березня було передано 99,7% списків виборців. Таким чином, фактично, виборці нашої області до 25 березня можуть себе перевірити. Якщо треба змінити місце голосування. Щоб перевірити себе у цих списках. Я наголошував і іноземним спостерігачам, і сьогодні повторюю всім нашим мешканцям нашої області, що на Сумщині вибори мають пройти виключно в межах чинного законодавства. Хотілося б, щоб вони пройшли спокійно, щоб почули і члени виборчих комісій, і виборці, довірені особи, спостерігачі, всі почули позицію президента, позицію уряду, позицію міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова з тим, що всі, фактично, і президент, і уряд, і Служба безпеки, і МВС, і Генеральна прокуратура сказали, що вони будуть жорстко карати за порушення виборчого законодавства. Я вчора зустрічався з міським головою, з Олександром Миколаївичем Лисенком. Позиція у нього по Сумах, ну, принаймні, зрозуміла. Ніхто не хоче в області скандалів, ніхто не хоче в області, щоб були якісь недоліки, бо, знаєте, прославитись можна по всій Україні. Не треба цього робити. Спокійно пройшли вибори, люди зроблять свій усвідомлений вибір, я сподіваюся, і потім країна буде рухатись далі. Агітувати, знову таки, є обмеження, і нагадую всім, і у чиновників, і так само, да, що треба чітко діяти в рамках діючого законодавства виборчого. Все. Будь ласка, вільний час, там, можеш там собі щось дозволити. На своїй посаді, якщо це державний службовець, він має так само розуміти вимоги законодавства щодо обмеження по агітації. Свої особисті, будь ласка, в родинному колі, серед друзів, колись там, да, говори. Але все має бути виключно в рамках. На початку березня у нас на Сумщині перебували делегації НАТО і ЄС. Яка мета цих візитів в нашу область, зокрема? Вони приїздять у прикордонну область нашу, щоб не лише подивитись, як
живуть тут люди, да, як наші мешканці, в якому стані там перебуває ситуація на території прикордонної з Російською Федерацією області. Але і щоб донести свою позицію, тому що Сумщина є учасником проєкту країн НАТО, ми розповсюджуємо інформацію, що НАТО – це не лише військовий союз, а це і організація, яка дає і гуманітарну допомогу, і гуманітарну місію собі несе. І це допомога, і в тому числі фінансова допомога, не лише там на збройні сили, але й на розвиток певних територій в тому числі є. У нас перебувала з візитом в рамках цієї зустрічі і надзвичайний повноважний посол Великої Британії в Україні Джудіт Гофф, яка, зокрема, зазначила, що Україна на шляху до НАТО має досить надійних партнерів, в тому числі в обличчі контактних посольств Великої Британії та Канади. І, крім того, перебував радник з політичних питань посольства Канади в Україні Руслан Кац, який вже вдруге тут на моїй пам'яті. Перший раз вони були разом з паном Ващуком, послом Канади, я вам нагадую, наприкінці минулого року. І теж позитивно оцінив ситуацію. Ми довго дуже говорили про суспільно-політичну ситуацію, про ситуацію по виборах, ситуацію з національними меншинами. І зазначили про те, що є в Сумській області робота ведеться дуже велика з національними меншинами, зокрема з єврейською громадою, за що особисто пан Руслан подякував обласній адміністрації. Але вони доносили інформацію, і потім були зустрічі зі студентами і з експертами, що Північно-Атлантичний альянс – це не лише військовий альянс, а він пропагує цінності в сфері екології, пропагує цінності в сфері безпеки і енергетики ядерної, радіаційної, кібернетичної, інформаційної безпеки. Це ціла низка заходів, які входять в структуру цього такого безпекового комплексу заходів з боку Північно-Атлантичного альянсу. Ну, ми ж звикли, що нас за радянські часів лякали НАТО, там, сапог НАТО розтопчати, там, намагається там щось. А ситуація зовсім інша, це більше філософія життя, до якої я дуже вдячний, до речі, і президенту за те, що він, я як громадянин за це вдячний, за те, що вніс пропозицію таку до парламенту і був прийнятий зміни до Конституції України. Тому що, розуміючи, що ситуація може складатися по-різному і на виборах, але на президентських, на парламентських, на місцевих. Але те, що рух тепер до європейських структур, євроатлантичних, закріплений в Конституції, це суттєвий запобіжник тому, щоб політики, які можуть прийти до влади, не спекулювали на цьому і не змогли звернути, тому що корінні інтереси українського народу полягають в тому, щоб ми повернулися в європейську родину, відірвалися від нашого радянського того минулого. Ну, до речі, 49-го року, коли був створений Північно-Атлантичний альянс, да, от всі країни, які війшли до НАТО, жодна країна з того часу звідти не вийшла. Да, тому це говорить про... Про те, що цей союз є вкрай важливим і необхідним для цих країн. Ну, і ми на базі Державного університету створили разом, да, і допомагали як адміністрація інформаційна в цьому питанні, Центр дослідження регіональної безпеки. І цей центр був створений в тому числі за підтримки Центру інформації і документації НАТО в Україні. І, відповідно, Центру європейської та євроатлантичної інформації. Ми долучились до участі в освітній програмі «Чому НАТО?». Там і засади діяльності НАТО, і роль підтримки національної міжнародної безпеки. І був проведений форум громадських об'єднань на підтримку євроатлантичної інтеграції. Ну, завдяки цим заходам, я впевнений в тому, що мешканці області більш
отримати більше інформації. Ну, так, більш вагом обговорять це і зрозуміють, що на НАТО не треба лякатися, треба розуміти, що це корисно для України. Ну, у нас березень такий насичений візитами, і на Сумщині побувала з візитом дружина президента Марина Порошенко. От які підсумки її візиту, як оцінила перша леді рівень інклюзивної освіти, розвитку інклюзивної освіти в нашій області? Позитивно вона оцінила розвиток інклюзивної освіти в області, і той меморандум, який був підписаний з фондом Порошенка, вона побачила на власні очі, що він реалізується громадами нашої області. Це візит її був 14 березня, і ми, крім відвідування Роменської районної лікарні, відповідно пологового відділення, де якраз були породілля, і було дуже приємно, коли дружина президента особисто вручила свідоцтво про народження і подарунки. Крім того, в Сумах перша леді була на виробничих потужностях сумського виробничого підприємства «Суми УТОГ», товариства глухих. І теж говорили з людьми, спілкувалися, в тому числі через сурдоперекладача з ними. Ну, подивилися, як це все функціонує. Вони, до речі, виконують таку дуже велику функцію, тому що шиють одяг для наших військових. Да. І дуже важливо, що вихованці ексклюзивних центрів Сумщини мають змогу потім отримати і робочі професії. Зокрема, це от, як ПТУ на вулиці Ковпака в місті Суми. І потім, відповідно, працевлаштуватися в такі підприємства, як стиль. Підприємство «Стиль», да, Українського товариства глухих. Це означає, що є процес соціалізації людей з особливими потребами. І те, що вони можуть це відчувати корисними для суспільства. І членами повноцінного суспільства. Ну, і люди вже по-іншому ставляться. Безумовно, це дуже важливо. Людей з обмеженими можливостями. А у шостці у нас побував з візитом віце-прем'єр-міністр України Павло Розенка. Одна з його зустрічей тоді стосувалася збереження пам'яток Гамаліївського Харлампівського монастиря. Там, де колись була у нас колонія, так? А які рішення от сьогодні прийняті, що по цій пам'яті культури у нас на Сумщині? Є тепер відповідне доручення віце-прем'єр-міністра щодо допомоги в створенні якраз державного заповідника України «Державотворці Сіверщини». І Павло Розенка активно включився в цей процес. Зараз я дав відповідні доручення вже нашому управлінню культури, яке разом з Шосткінською міською радою, Шосткінською районною державною адміністрацією активно в цьому процесі готують документацію, щоб була прийнята відповідне рішення Кабміну. І знаєте, що це фактично на території цього Гамаліївського монастиря, і зараз є єдине фактично захоронення гетьмана України Скоропадського і його родини, яке не розграбоване, яке реально є. Це дійсно наші віхи нашої історії. Крім того, ви знаєте, що Шосткінщина – це батьківщина нашого великого письменника і громадського діяча Пантелеймона Куліша. В Шості дуже гарний музей створений Пантелеймона Куліша. І потім, після відвідування і Гамаліївського Харлампівського монастиря, музея Пантелеймона Куліша, відбулася робоча нарада під головуванням Павла Розенка, за моєю в тому числі участі, і де він чітко наголосив, що збереження культурної спадщини – це із традицій, це взагалі один із найголовніших елементів сталого розвитку будь-якого регіону, а для нас, особливо як для прикордонного регіону, це дуже важливо. Що ми показуємо, що ми ніколи не була Сумщина, і Сіверщина як частина Сумщини, в осторонь державотворчого процесу в Україні. І те, що до того маршруту туристичного, який зараз вже запроваджений адміністрацією, треба включати не лише там Путивль, Глухів, але і Свято-Харламський монастир, саме місто Шостка. Це так само результат і цієї наради, і взагалі роботи, ну, дуже такої потужної
нашої команди, яка працює в області. Ну, відповідно ж, було наприкінці Павло Розенко доручив і обладміністрації спільно з Мінкультом, з Мінфіном, Мін'юстом, Фондом державного майна, вони всі були представники присутні, в тому числі там заступник міністра культури, працювати питання щодо збереження цих пам'яток. Угу. І подати до 1 червня узгоджені пропозиції з тим, щоб ми нарешті отримали вже відповідне рішення Кабміну. Я думаю, це відбудеться вже в цьому році. Ну, от ви знаєте, ми починали сьогоднішній ефір з теми виборів. Ну, от вибори пройдуть, а життя, як вірно ви сказали, країни буде продовжуватися. Із квітня 2019 року в Україні розпочнеться другий етап медичної реформи. Він стосуватиметься районних і обласних медичних установ. І суть реформи буде вже в тому, що кожна лікарня почне отримувати кошти за пацієнтів, які в ній пролікувалися. А для цього лікарні мають стати комунальними підприємствами, укласти договори з Національної служби здоров'я, а працю лікарів оплачуватимуть так званими базовими тарифами. Так. От що відомо про нові плани на медицину у нас в області, от про цей етап? Ну, насправді, первинка в нашій області вже майже сформована. Угу. Більшість жителів області вже визначилася з тими лікарями, які будуть їх обслуговувати. От зараз в області укладено 809 тисяч угод з лікарями-пацієнтами. І Сумщина за цим показником, а це майже 75%, займає друге місце серед регіонів України. А я нагадую, що на початку ми були одні з найгірших. Да. І я дуже вдячний міністру, пані Уляні Супрун, за те, що вона на Сумщині, коли перебувала, дала такий поштовх для старту цього процесу такими серйозними темпами. Договори з Національною службою здоров'я України, НСЖУ, уклали вже 59 закладів нашої області, із них комунальні форми власності 47. Відповідно, кошти від НСЖУ вже отримують 67 комунальних закладів на загальну суму 81,2 мільйона гривень. Тобто другий етап вже буде нормально фактично, працювати? Да, ну, бачите, Сумщина в цьому плані має гарні показники. В тому числі за лютий місяць вже отримано 41,1 мільйона гривень. Ну, фактично, половину від цієї суми. На Сумщині зараз відбувається автономізація закладів охорони здоров'я вторинного і третинного рівня. Наразі прийнято рішення про автономізацію 25 закладів охорони здоров'я вторинного рівня і 19 третинного рівня. Це відбувається через рішення місцевих рад. Крім того, готуються пакети документів на чергові сесії місцевих рад щодо перетворення трьох центральних районних лікарень у комунальні некомерційні підприємства. Це Глухівська, угу. Там, ви знаєте, проблема з місцевою владою є, на жаль, у місті Дригайлівська і Путивльська. За оперативними даними, у системи eHealth зареєстровано вже 17 закладів вторинного рівня з 29, це 52% та дві лікарні. Нереформовано поки що, думаю, що буквально зараз процес вже починає рухатись, залишається Буринська ЦРЛ. Нарешті вчора вже, позавчора, згадаю. На днях, депутати Буринської райради відкинули політичні амбіції і проголосували на сесії за реформування лікарні, перетворення її в комерційне неприбуткове підприємство. Ну, цього вимагав просто закон. І якщо Буринська ЦРЛ вкладе зараз договір з службою цієї НСЖУ, то вже з 1 липня вона отримує кошти від Національної служби здоров'я України як відшкодування за 54 види послуг, які надаються населенню. Крім того, я знову-таки вдячний Міністерству охорони здоров'я особисто, міністру, за те, що вона і депутатам нашим народним за активну позицію, за те, що разом всі ми все-таки добилися того, що врахували особливості Сумської області, те, що вона є не зовсім компактною, а розтягнутою територією. Ну, у нас, знаєте, відстань, наприклад, від Середини буде до Охтирки, двох районних центрів, складає майже 340 кілометрів. Ну, це так, просто для прикладу, така область за протяжністю, вона є однією з унікальних в Україні. Ну, Одеська так само така є. То треба було врахувати специфіку. Вона врахована. У нас створено 6 госпітальних округів. І ми вже разом з Сумським центром розвитку місцевого самоврядування, я окремо хотів би подякувати
тим спеціалістам, експертам, які там працюють на чолі з Олександром Хоруженко. Ми обговорили це питання в Охтирці, в Швосі, а сьогодні зараз відбувається за моїм дорученням в Конотопі обговорення цього питання. Наперед усе для того, щоб сама громадськість, медична і громадськість, як в межах цього округу вирішувала, які преференції, що треба, які першочергові заходи треба здійснювати, як треба працювати. Це знову-таки питання децентралізації, давайте говорити відверто. Що політика децентралізації, вона має бути реалізовуватися по всіх напрямках, в тому числі і медичному. І вторинна ланка, вона край, чому важливо створювати госпітальний округ? Тому що вторинна ланка якраз буде спиратися на ці госпітальні округи. І от в Шовськінському вже окрузі сформована госпітальну раду, і я думаю, що цей процес вже є незупинний. Микола Олексійович, а взагалі, от ми дуже багато говорили там з представниками управління охорони здоров'я про те, от які плюси від реформування матимуть жителі регіону, чи вже їх відчувають, чи говорять вже про це? Ну, безумовно, від реформування наперед усе це те, що послуга стає якісною і доступнішою. Ще є вже перелік послуг, які будуть надаватися безкоштовно кожному мешканцю. Розумієте, під це відповідне фінансування, це не пусті цифри. Звісно, що одразу не може все змінитися. От це ті, хто обіцяє, що на завтра буде все краще, от одночасно бах, прокинулося там, щось там в країні змінилося, і одразу все стало гарно. Не буде такого. Треба розуміти, що реформи – це процес. Він може бути довгим, може бути коротшим, але він не простий цей процес. І специфіка – Україна – це не Сінгапур. Тому що про Сінгапур я можу говорити дуже, тому що 80% тих, хто працює на сінгапурській біржі, це китайці. І ми розуміємо, що якщо там не було поруч Китаю, не було там певних інтересів, не було б і Сінгапуру. І всі розмови про те, що можна порівнювати досвід Сінгапуру і України, вони, на жаль, просто або не для компетентних людей, або некомпетентними людьми. Говориться. Тому що зовсім інша спеціфіка. Не можна реформи в Грузії проводити так само, як в Україні. Тому що інша країна, інший розмір, інший менталітет. Не можна цього, просто це фізично неможливо. І хто говорить про інше, говорить, що ми от завтра прокинемося, от я проснувся, здрасте, ні совєтської власті. Такого не буде, на жаль. Тому що наша країна, вона, по-перше, вона найбільша країна в Європі за територією. Країна зі складною історією. Країна, де, на жаль, попередніми президентами, не хотілося про це говорити, але створена була олігархічна система, яка фактично зараз чинить великий спротив проти того, щоб її зруйнували. І те, що олігархи мають фінансовий ресурс, інформаційний ресурс, керують каналами, доводять, а люди дивляться телевізор і бачать, а їм дають таку, знаєте, цукерку, яку вони, щоб вони її скуштували. Кажуть, ти з'їж цю цукерку, і це як в фільмі «Матриця», да? От тобі вхід до іншої реальності. Скушай цю цукерку, і завтра все буде добре. Не буде такого. Просто люди зараз забувають. А через 100 днів, буквально, да, після виборів, вже будуть питати з президента, чи, хто б це не був, що ти зробив. І потім дуже часто починається розчарування. Про це треба думати. Але, знову-таки, ми, українці, народ мудрий. Який би не був вибір народу, ми маємо його бути прийняти. Наше завдання, повертаючись як влади, забезпечити нормальні, чесні, прозорі вибори. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову, а нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.